Щойно на апаратній нараді ми підбили підсумок минулого тижня. До речі, він позитивний в плані суспільно-політичної ситуації, в плані проведення заходів. Ви знаєте, що та Буковинська Маланка, яка проведена була минулого тижня, вона отримала схвальні відгуки від нашої громади. Це була рекордна кількість учасників і рекордна кількість людей, які прийшли полюбуватися на це дійство, взяти активну участь в ньому з гарним настроєм, з хорошою такою погодою. Рекордна кількість, за нашими оцінками, це близько 60 тисяч людей, які відвідали ці заходи в декілька хвиль, в декілька етапів. 1500 учасників, 42 колективи, які показали свою справжню таку народну творчість, і Маланки, і Перебірію. Тобто дуже хороший захід. Відбувся він за підтримкою Фірташ Фондейшн. Загальна кошторисна вартість, яку профінансував фонд, складає близько 500 тисяч гривень. До цих коштів треба додати ще й близько мільйона гривень, які профінансовано на новорічно-різдвяне містечко, яке діяло протягом місяця на Соборній площі. Це і ялинка, і ковзанка, і будинок Діда Мороза, і інші всі інфраструктурні заклади. Ми сьогодні заслухали інформацію директора Департаменту освіти і науки про те, наскільки виконано моє доручення, щоб на новорічні свята дійшли до кожної дитини, незалежно від майнового стану сім'ї. Особливу увагу приділили дітям з особливими потребами, тобто дітям-інвалідам. На сьогодні ми можемо сказати так, що цього року, 2013, з переходом на 2014 рік, ми змогли вдвічі збільшити кількість новорічних подарунків для дітей. Це і за рахунок коштів державного бюджету України, обласного бюджету, коштів фонду соціального страхування по тимчасовій втраті працездатності і близько 70 тисяч подарунків, які видали спонсори. Загальна кількість подарунків сягає по Чернівецькій області 300 тисяч подарунків для дітей. Це дуже позитивний показник, але ми не будемо зупинятися на цьому і вже будемо планувати 2014-2015 рік. На поточному тижні у нас ті події, які відбудуться. Перш за все, основна подія – це прийняття бюджету області. 24 січня відбудеться засідання сесії обласної ради, на якій розглянуто буде проєкт бюджету Чернівецької області на 2014 рік. У нас є позитивні всі показники, особливо зростання соціальних виплат, фінансування пенсій, заробітних плат, стипендій, соціальних допомог. Також збільшено кошти фонду регіонального розвитку, коштів фонду, які йдуть на капітальне будівництво. І бюджет 2014 року, він буде із зростанням затверджений порівняно з бюджетом 2013 року, і це є позитив для громади нашого краю. 22 січня в середу відбудеться в 14-й годині в приміщенні філармонії урочистості по відзначенню Дня Соборності України, тобто це якраз свято, яке з'явилося відповідно до указу президента України Віктора Федоровича Януковича від 2011 року, коли 22 січня проводиться одночасне відзначення і акта злуку, і Дня Соборності України. Ми проведемо урочистості в філармонії, всіх гостинно запрошую на це свято. Також зараз плануємо ми підведення підсумків. Тобто, як тільки буде готові вже статистичні дані нашого управління статистики, ми плануємо, це, скоріш за все, відбудеться наступного тижня, колегію обласної державної адміністрації по підведенню підсумків роботи області у 2013 році. У нас є позитивні зрушення. На сьогодні, за моїми оцінками, область буде входити в п'ятірку областей України по сукупному рейтинговому показнику, але ми зупинятися на цьому не будемо. Будемо в розвитку йти і надалі. І враховуючи ті події, які відбулися сьогодні вночі в Києві, у мене
дуже велике прохання до мешканців області зберігати спокій. У нас функціонують сьогодні всі органи державної влади, забезпечується життєдіяльність області. Я просив би не піддаватися на емоції, дотримуватись норм чинного законодавства України, і щоб Буковина, вона, як і завжди, показала свою толерантність, зваженість і здоровий глузд, який має керувати всіма нами в умовах такої загостреної ситуації. Я дуже просив би всіх заспокоїтися. Я думаю, що ми сьогодні спроможні вирішити всі проблеми, а політиків закликаю до ведення діалогу в столиці нашої країни, в місті Києві. Відповідно до тієї інформації, яка є в ЗМІ, президентом України ініційовано сьогодні зустріч і представників влади, і представників опозиції для того, щоб знайти політичне рішення цього загострення. Стосовно вчорашніх подій, знаєте, от для мене, для людини, яка ходить до церкви і сприймає православні свята як ті свята, які мають заспокоювати людей, для мене незрозумілі ті події, які відбулися вчора на Майдані, бо уявити собі, що в день великого свята Водохреща, Думаю, що не Господня рука керувала тими людьми, які там були. От, то вже питання до свідомості кожного, бо релігійні свята, і я от бачив, як проведено було водохрещу, у нас набагато збільшилася кількість місць, де люди могли, відповідно до конституційних норм свободи совісті, відсвяткувати це свято і взяти участь в релігійних службах. У нас це було забезпечено, а те, що відбулося в таке велике свято в Києві, це нехай буде на совісті тих людей, яким я порадив би звертатися більше до Бога і до свого сумління і своєї совісті. Чи зранку сьогодні, як ми заходили до вас на сьогоднішню зустріч, біля стін, біля дверей в облдержадміністрацію, йому чи мітинг журналістів? Чи знаєте ви щось про нього? Як ви відноситеся до того, що журналісти з декількох видань ігнорують владу? Ми живемо в демократичній країні, тому я спокійно відношуся до мирних зібрань. Єдине прохання у мене до організаторів таких мітингів, все ж таки, організовувати їх відповідно до чинного законодавства України. Незважаючи на це, сьогодні вранці, коли я отримав вже за фактом повідомлення про проведення цього заходу, бо за правилами і за законом передбачено, що за 3 дні до проведення заходу заявники мають подати заявку до міської ради, бо це на території міста Чернівців, і після цього міська рада повідомляє органи Міністерства внутрішніх справ України і обласної державної адміністрації обласної ради про проведення цього заходу. Незважаючи на невідповідність процедури проведення цього заходу закону України, я ставлюся до цього абсолютно спокійно. Закликаю учасників цього заходу теж абсолютно відповідати мирному характеру цього зібрання. Стосовно же вже розійшлися, да? Ну, це цього і слід було очікувати, бо відчувається штучність такого заходу, тому що коли вимагають від обласної державної адміністрації або обласної ради відміняти закони України, прийняті Верховною Радою України і підписані президентом України, це не є повноваження обласної державної адміністрації, обласної ради. Я дуже просив би всіх дотримуватись Конституції і закону, бо у кожного закону, коли він набув чинності, є практика застосування цих законів. Мені дуже не хотілося б, щоб практика застосування законів, які були прийняті Верховною Радою 16 січня, розпочиналася в Чернівецькій області. Давайте покажемо все ж таки, як і завжди, як ми показували і на Буковинському вічі, як ми, сподіваюся, покажемо на Дні Соборності України, що Буковина, Чернівецька область – це європейський край, де є верховенство закону, де є традиції толерантності і спокою в усієї громади, незалежно від того, які емоції кого надихають на якісь дії. Я ще раз
і буду це казати стільки разів, скільки потрібно буде. Закликаю всіх до зваженості і спокою. Обласна державна адміністрація, як голова, гарантую вам забезпечення дотримання конституційних прав та свобод громадян на території області і забезпечення життєдіяльності Чернівецької області навіть в умовах погіршення погоди і ситуації на наших дорогах. До речі, також ми заслухали сьогодні на апаратній нараді звіт облавтодора і Служби автомобільних доріг України. Вони повністю готові до цих подій. Зараз забезпечено сполучення на всіх ділянках наших автомобільних доріг і ускладнень якихось не очікується. Михайло Миколаївич, ви як фахівець, до вас таке питання щодо тих законів, які викликали таку бурю емоцій. Вони справді потребують ще додаткового розгляду і чи люди переживають так правильно? Я вам можу сказати не тільки як фахівець, а як народний депутат України, який безпосередньо брав участь в законотворчій діяльності. Справа в тому, що саме тлумачення терміну «влада» передбачає не тільки влада як владні структури, бо опозиція – це теж є влада. І робота влади, вона складається з роботи, в тому числі і опозиції. Я дуже просив би народних депутатів України виконувати свій конституційний обов'язок, бо законотворча діяльність – це є основний конституційний обов'язок народних депутатів України. Коли йде блокування Верховної Ради, коли йдуть бійки в Верховній Раді України, це не є робота, яка личить народним депутатам України. І якщо змушена була Верховна Рада України приймати державний бюджет і інші закони в тих умовах, які були, ви їх бачили, то уявити собі, що будуть суперякісні закони без належного обговорення цих законів, внесення правок, які мали би робити в першу чергу опозиція, бо такі закони вони мають бути збалансовані, то це провина в тому числі і опозиції, якщо є якісь недоречності. Хоча практика застосування норм цих законів, і я сам знайомився з європейським законодавством, вона так само є в країнах Європейського Союзу. Зараз закони проголосовані Верховною Радою, підписані президентом України. Після оприлюднення вони набувають чинності. І якщо буде робота Верховної Ради України, то практика застосування цих законів якраз і дасть змогу депутатам опозиційних сил внести відповідні зміни і ініціювати засідання Верховної Ради України. В цій ситуації потрібно, щоб працювала Верховна Рада України і щоб вона виконувала основний законотворчий свій процес. Право народного депутата України, в першу чергу опозиції, закріплено в Конституції. Це законотворчість, це внесення змін до тих законів, які прийняті Верховною Радою України. Давайте почекаємо і побачимо практику застосування цих законів. Дякую вам.